Максим Перейбийніс або Максим Кривоніс – ймовірно, нащадок англійських інженерів, які на запрошення Речі Посполитої працювали на теренах України. Видатний військовий, полковник війська Запорізького, знавець артилерійської саперно-фортифікаційної справи, єдиний за всю історію підкорювач Високого замку у Львові. Фактично, рішучими діями Максима Перейбийніса було досягнуто перемоги війська Запорізького під Жовтими водами, Корсунем та Пилявцем. Швидше за все, вбитий на замовлення Хмельницького під Замостям як конкурент за гетьманську булаву. Більше на нашому каналі в розповіді «Максим Кривоніс. Англійський українець».